Добрий день, українці! Минув місяць з моменту деокупації наших територій в Київській, Чернігівській та Сумській областях. 24/7 працюють обласні військові адміністрації, поліція, ДСНС, ліквідовуючи наслідки руського міру. Силами «Укравтодору» відновлено автосполучення на ключових маршрутах Київщини. На місці зруйнованих мостів відкрито 16 тимчасових переправ. Прибрано 258 кілометрів вулиць Ірпіня, Бучі, Бородянки, Гостомеля, Ворзеля, Горенки, Макарова та Озер. У цих населених пунктах також зроблено ямковий ремонт та поновлена дорожня розмітка. Днями повністю відновили рух автомобільною дорогою М07 Київ-Ковель-Ягодин в бік Житомирщини. Також продовжується будівництво тимчасової переправи на трасі М03 Київ-Харків-Довжанський. На сьогодні повністю відновлено централізоване водопостачання у всіх населених пунктах Київщини, окрім села Кухарі Іванківської територіальної громади. Відновлено електропостачання у 506 населених пунктах області для майже 300 тисяч споживачів. Газопостачання відновлено у 118 населених пунктах Київщини. Попередню добу продовжувалися роботи в Ірпені. Загалом у місті газопостачання відновлено на 41%. На Харківщині йдуть активні роботи з відновлення знищеної інфраструктури. Під'єднано до газопостачання понад 300 квартир у Харкові. Відновлено електропостачання 6,5 тисяч споживачів міста-героя. Тривають роботи з обстеження та ремонту житлового фонду. В селищі Рогань продовжують відновлювати електропостачання містянам. Щодня працюють комунальні служби в Чугуєві, проводять санітарне очищення території. В Тростянці та Охтирці на Сумщині продовжуються роботи з благоустрою територій та розбирання завалів. У Великописарівській територіальній громаді ремонтними бригадами проводиться тимчасове під'єднання до електричних мереж, щоб відновити електропостачання населенню. В селах області комунальні служби забезпечують генеральне прибирання. На Чернігівщині відкрито проїзд тимчасовим мостом через річку Снов. Аби убезпечити дорогу від весняної повені, на штучній споруді проведено додаткові укріплювальні роботи. Продовжується відновлення проїзду мостом у селі Хвилівка. Триває розмінування території за заявками фізичних та юридичних осіб. Для полегшення ввезення гуманітарних вантажів до України запрацював сервіс «Митна Е-декларація», яка пришвидшить ввезення гуманітарного вантажу на території країни та посприяє зменшенню черг на митних пунктах. Скористатись сервісом можуть іноземні громадяни та громадяни України на сайті help.gov.ua. Працюємо 24/7, щоб всі якнайшвидше могли повернутися додому. Слава Україні!